стався, ну, я гляді. Ні, я вже хочу сказати, що я зайшла в намет спільне бачення для того, щоб трошки ковтнути чаю, показати вам, що Клишко, наш стрімер, хоче замінити мене, зараз одягає бронежилет і піде зараз стрімити далі. Ми всі досі ще живі. І як бачите, що в спільнобаченні залишилися лише такі пусті полиці. І ми зараз прервемося для того, щоб я могла